Беремо цибулю, очищаю. Далі перерізаю навпіл і шинкую на середні кубики. Ось так. Далі дрібно нарізану цибулю перекладаю в банку з кришкою. Далі на невеличку цибулину додаю 1 столову ложку цукру. І ось так трамбую. Все добренько, ретельно змішую цукор з цибулею. І завдяки цукру, не меду, а цукру, цибуля швидше пустить сок. Далі що я роблю? Беру лимончик, звісно, помитий, і десь ось так відрізаю. І додаю лимончика. Щоб в лимоні не залишилося сока. Його не багацько треба, ну треба. Звісно, якщо у вас немає лимона, то можна і обійтись без цього цитруса. Ну, з лимоном вкус, знаєте, такий багатший становиться, не такий приторний сироп виходить. Далі це так перемішую. Тепер накриваю кришкою, закриваю і ставлю десь на півгодинки у тепле місце. І так, пройшов певний час, і тепер подивіться, скільки цибулика пустила соку. Зараз я відкрию банку, дивіться. Тепер, як приймати? Дуже і дуже просто. Берете столову ложку і тричі на день по 1 столовій ложці п'єте оцей сироп. Якщо дітям я своїм давала, коли вони були маленькі, від 3 років по 1 чайній, або можна, якщо дитинка старша, там 5-6 років, можна 1 десертну ложку 3 рази на добу. Бажано приймати після їжі. Курс лікування все залежить від хвороби. Ви проконсультуйтесь з вашим лікарем, що він скаже, яка його думка, і після того можете приймати оцей чудовий і ефективний настій. Міцного здоров'я, мирного неба над головою. Пока-пока.